Одного українського бійця поранено під час обстрілу Мар'їнки під Донецьком. Бойовики відкрили вогонь з гранатометів напередодні ввечері. Є руйнування в житлових кварталах. Дісталося мирним мешканцям Зайцевого. Ворожим вогнем зруйновано 3 житлових будинки. Загалом за добу зафіксовано 14 ворожих обстрілів. На Донецькому напрямку з гранатометів противник вів вогонь по наших опорних пунктах поблизу Кам'янки та на шахті Бутівка. На більшість провокацій ворога українські військові оперативно відкривали вогонь у відповідь.